Украин Володимир Скрипка. Judges from Italy, Bulgaria, Turkey, Wales, and Scotland. Please welcome the referee, Andreas Andersson from Sweden. Judges from Romania, from Belarus, from Korea, Cuba, and Russia. Round one. Так і робиш, тільки похитніше. Не лишайся після так, ручки на лишні удари не підійде. Я ж не провалив. На опереженні, тільки за тим. Він на тебе біжить, знаєш, він біжить, як бичок на червоне. Зараз буде вже бити. Володька, третій йде сюди. Мені ордача. Мені ордача, де я? Кадахи, добі. Кадахи, і в кадахиня. End of the round. Seconds out. Second round. Good.
Пані та панове, результат цього двобою. Перемогу у зв'язку з зупинкою рефері поєдинку здобув. The winner is bowed by the referee stop contest is a boxer from the blue corner. Яков